Зі слів місцевих жителів, по цій дорозі у селі Лази до недавнього часу не можна було ні пройти, ні проїхати. Ями були до коліна, і люди, які потрапляли сюди вперше, присягалися, що й востаннє. Проте ситуація змінилася. Тут провели ремонт. Капітальний. Як і на більшості доріг закарпатських сіл, в останній капітальний ремонт у Лазах, зі слів місцевих жителів, проводили ще чверть століття тому. Звичайно, що періодично автошлях латали, але такі методи вже давно показали, що вони тимчасові, і буквально за кілька тижнів ями з'являються знову. У пані Мирослави в Лазах проживає мама. Каже, навіть згадувати колишній стан дороги не хоче. Ситуація з дорогою була жахлива. Машини взагалі бувало, що вбиваються, то об'їхати не сільським було дуже важко. Сільський вже чоловік знав, куди об'їхати краще, то ту яму, ту обочину об'їхати і так далі. Дуже погано було. То, що доїжджати взимку взагалі, коли намерзало ще плюс, дуже погано була дорога. Цю дорогу Тячі в Лази Округла Вільхівці почали ремонтувати ще влітку 2016-го. Цьогоріч продовжили. Загальна протяжність 13,5 кілометрів. Нам в цьому році вдалося її зробити 11 кілометрів. Лишилося 2,5 кілометри, фактично наступний рік. Вже готові проекти на цих 2,5. А завдяки чому ми зробили? Завдяки тому, що вдалося спланувати співфінансування з трьох джерел. Перше джерело – це місцевий бюджет, друге джерело – це гроші, які поступили від митного експерименту з області. І третє джерело фінансування – це, що нам посприяв народний депутат Василь Васильович Петьовка. І ці гроші були використані теж для будівництва дороги. Найприємніше те, що на досягнутому не планують зупинятися, оскільки дальні села теж потребують ремонту дороги. Наступний рік ми продовжуємо до села Округлої, до вулиці Шевченка села Округлої, і одночасно буде воно продовжуватися в сторону села Добранське. Це там є такий невеличкий якби хутор Форкошпоток, і от вона до того проявала, буде повністю дорога продовжуватися. Там буде будівництво двох мостів, підпірних скинок, і повністю оновиться цей проявал, і буде село Округло з'єднано із селом Добранське. Окрім того, вже готова проектно-кошторисна документація на прокладення дороги від Округлої до села Вільхівські Лази. Загальна вартість ремонту – 25 мільйонів гривень. Вона колись там була давно дорога, така, ще коли був Радянський Союз, ну, грунтова, десь там лісовози ходили, вози ходили. Ну. От ми хочемо тепер з'єднати, і це буде якби ще одна альтернативна дорога. З нею можуть користуватися і жителі села Угля, Мала Уголька, Гаруники, які можуть через Вільхівські Лази прямо на Округлий виїжджати на Тячево. Це і скорочується відстань, і набагато простіше людям буде добиратися. А ще в цьому регіоні планують розвивати туристичний потенціал, адже недалеко від Округлої є мінеральні сірководневі джерела, і шлях до них, власне, і до комплексів відпочинку там планують теж відновлювати.